ніби приваблива, засмагла дівчина. Принаймні влітку. Не будемо порушувати традицій. Саме ви маєте виграти поїздку в Болгарію. Надсилайте ваше фото у купальному костюмі на адресу vetv@ukrnet. Ми покажемо вас, красуню, усьому місту, за вас проголосують в групі Weekend Express ВКонтакті, і ви поїдете. Бажаємо успіху та чекаємо на світлини. vetv@ukr.net. Рубрика створено за підтримки мережі гарячих путівок. Найкращі тури на гаряще.нет. 95-й квартал, торгівельний комплекс «Башта», 3-й поверх.